Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА «Тернопіль». В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Центральна виборча комісія вчора зареєструвала 9 кандидатів у народні депутати України на мажоритарних округах Тернопільщини. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Усього зареєструвалися 11 мажоритарників – 14 травня Іван Чайківський і Богдан Іванусь. По 163-му округу балотується Юлія Мамчак. 31 рік – приватний підприємець, вона членкиня громадської організації «Автомайдан». Голова громадської організації – «Країна рівності і правди». У 2015-му і 2019-му роках член партії «Укроп» вийшла з неї. У квітні 2019-го виховує 3 доньок. Ігор Юзьвак – 37 років, адвокат, член політичної партії «Добрий самарянин». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради 7-го скликання. Володимир Кравець. 52 роки, голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади, очолював агропромислове підприємство «Добрий самарянин», яке заснував у 2000 році. Закінчив Вишнівецьке вище професійне училище, був депутатом Збаразької районної ради 6-го скликання від партії регіонів. У 2015 році балотувався до Тернопільської обласної ради. Зараз балотується по 164-му округу. По 164-му округу балотується також Іван Панчук. Йому 27 років, начальник відділу освіти, молоді та спорту Шумської райдержадміністрації. Віталій Горба, 37 років, адвокат, власник агропромислового підприємства «Добрий самарянин», член одноіменної політичної партії, раніше був керівником юридичної компанії «Лексгард». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради за списком партії «Добрий самарянин». У 2009 році до Тернопільської обласної ради від Соцпартії України балотується по 165-му окрузі. Зиновій Холоднюк, 57 років. Лідер селянської партії України працює на Чортківському лікеро-горілчаному заводі. У період 1995-2005 років обіймав керівні посади. Директор компанії «Технобуд», генеральний директор «Медіаміст», генеральний директор «Телемедіа». Він балотується по 166-му округу. Микола Люшняк балотується по 166-му виборчому округу. Йому 45 років, чинний нардеп від БПП, закінчив Львівський сільськогосподарський інститут, кандидат сільськогосподарських наук, працював у приватних підприємствах та аграрних компаніях. Член політичної партії «Удар» Віталія Кличка. На виборах до Верховної Ради України 2012 року був кандидатом по одномандатному виборчому окрузі номер 166 і переміг. Від «Самопомочі» ЦВК зареєструвала 2 кандидатів. Тараса Навольського, 1989 року народження, він член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», директор приватного підприємства «Трітон», проживає в Заліщиках, балотується по 167-му окрузі. І на окрузі номер 166 об'єднання «Самопоміч» представить Романа Василіцького, директора компанії «Камелот», члена фракції «Об'єднання «Самопоміч» у Тернопільській обласній раді. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів. 163-й із центром у Тернополі, 164-й округ із центром у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. І продовжуємо випуск. Четверо випускників з Тернопільщини склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів. Їх прізвище сьогодні назвав Івано-Франківський центр оцінювання якості освіти. Про це повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Тернопільська область, напевно, що вперше за проведення зовнішнього незалежного оцінювання має 3 200-бальників з предмету математика. Це третя школа міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови Семчишин Павло, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича Гальтюк Микола та Українська гімназія міста Тернополя Волошин Петро. Також ми маємо одного 200-бальника з української мови – це Патіота Анжела, Бережанська загальноосвітня школа номер 2. На рівні України ми виглядаємо досить непогано по кількості учнів, які закінчують 11 класи. Адже порівнювати, наприклад, з Львівською областю, аж ми ніяк не можемо порівнювати нашу область. За рахунок того, що кількість випускників набагато менша. Навіть можу десь по кількості сказати, для Тернопільської області ми маємо близько 4 тисяч випускників, то Львівська область
має близько 20 тисяч випускників. Протягом 4 років ми маємо 200 бальників з районів або селищ, де навчаються наші учні. Цьогоріч ми маємо, власне, з міста Бережан та міста Чортков. Випускники з Тернопільщини, які склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів, отримують одноразову грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень. Відповідний проєкт преміювання постійна комісія обласної ради підтримала у 2018 році. А ініціативу подав Інститут модернізації суспільства, розповіла Ольга Хома. Премія буде виплачуватися приблизно до близько вересня місяця. Сума її становить 5 тисяч гривень. Для цього ми телефонуватимемо до 200 бальників, які документи вони повинні подати в управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації для отримання одноразової стипендії. Відзавтра не подаватимуть гарячу воду до житлових будинків у мікрорайоні БАМ у Тернополі через планову зміну теплової мережі. Про це повідомив менеджер з адміністративної діяльності і зв'язків з громадськістю «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ми знаходимося на вулиці Київська, 3, у Тернополі, де відбувається заміна тепломереж. Працівники підрядної фірми демонтують старі труби, яким 50 років, і кладуть нові. На даній ділянці працює 18 працівників. Зараз йде заміна тепломережі від котельні і до камери 13-ї, 21-ї по вулиці Київська, 18. Замінюється діаметр труби 720-й і 630-й. Робляться повністю реконструкції теплових камер, робляться нові нерухомі упори, заміна компенсаторів, бо стара траса відстояла вже 50 років, ніхто нічого зовсім не робив. Труби дуже в аварійному стані. Так що в зв'язку з тим йде заміна теплової мережі на повністю нове все обладнання і труби і тому подібне. На відрізку кладеться 350 метрів, дві траси, і бойлерні йдуть траси, і траси опалення. Діаметр труби, як кажуть, десь 720, переходить на 630 і на 530. Гарячої води не буде за такими адресами по вулицях: Пушкіна 1, 2, 3, 5, Тарнавського 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, Чалдаєва 10, 123, Київська 4, 8, 10, 12, Лепкого 3, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 14, 15 квітня 7, 9, Київська 14, 16, 18, братів Бойчуків 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Повідомив менеджер з адміністративної діяльності зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ну, як повідомлялось на нашому сайті, що з 20 числа червня місяця не буде гаряча вода подаватися від котельні по вулиці Київська, 3С. Це в зв'язку з тим, що в даному мікрорайоні проводиться заміна теплової мережі відповідно до проєктної документації. Все буде залежати від погодних умов, так і від можливості виконати їх в найближчі терміни. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. 6 травня цього року на вулиці Лесі Українки у Тернополі замінювали труби централізованого опалення. Це проєкт, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну майже 2 кілометрів тепломереж на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській виділили 53 мільйони гривень, повідомив заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, це майже 42 тисячі квартир, повідомив Богдан Миськів. Угоду із Європейським банком на заміну цих ділянок тепломереж уклали наприкінці 2014 року. Також 26 квітня «Тернопільміськтеплокомуненерго» уклало угоду зі Світовим банком. Згідно з нею, мають замінити труби централізованого опалення ще на 5 ділянках. Європейський банк реконструкції та розвитку, заснований у 1991 році, це міжнародна організація, яка надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. Сьогодні у другій половині дня місцями короткочасні грозові дощі та град, прогнозують синоптики. Вітер південно-східний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 24 до 29 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська.
І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 17-й годині. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!